Працюють і вдень, і вночі. У Кам'янському презентували нову міську аварійну службу. 70 ремонтників на 13 новеньких автівках. Машини оснащені всім необхідним інструментом для оперативного усунення аварійних ситуацій – внутрішньобудинкових мереж. У міськраді кажуть, аварійники будуть тісно співпрацювати із диспетчерською службою, яка приймає звернення мешканців. Детальніше у наступному сюжеті. Екіпажі ремонтників вишукувалися біля своїх новеньких автівок. На працівниках спеціальна форма аварійної служби. У салонах авто – техніка та інструменти для щоденної роботи. Болгарка, перфоратор, там все, що може понадобиться. По мінімуму, по максимуму, отлесниці, там, провода, автомати, измерительні прибори. Виходить, ну, повністю весь набор, який може бути, все є. Обірвані електромережі або ж засмічена каналізація – службі під силу вирішити будь-яку проблему, кажуть аварійники. Для містян їхні послуги безкоштовні. До аварійки надходить по 150 заявок щодня. Зараз найчастіше скаржаться на підтоплення. Тож чималу увагу приділили саме техніці для відкачки води. 4 там сварочних екіпажа повністю оборудованих. Це машинки «Ротенберг». Це аварійні екіпажі з сучасними помпами, производительністю 30-50 кубічних метрів в час. Тобто не потрібно чекати, поки откачається підвал. Це відбувається дуже швидко. Це машини спеціальні по відновленню каналізації. У нас є склад, обезпечений матеріалами на місяць, який ми непосередньо працюємо матеріалом. Це труби пластикові, каналізаційні труби ППР, водопроводні, також саме металічні труби. Нині в автопарку аварійної служби 13 автівок, 10 з них працюватимуть вдень, інші – вночі. У кожному екіпажі по 3 людини. За словами міського голови Кам'янського, перед створенням власної аварійної служби вивчили досвід інших українських міст. На цих машинах працює 70 чоловік аварійно-ремонтної бригади. Вони працюють вместе з нашою диспетчерською службою. З сьогоднішнього дня вони вже виходять на лінію. Я можу чітко сказати, що на сьогоднішній день по рівню оснащеності, по рівню укомплектованості, це одна з найсильніших аварійних служб на сьогоднішній день в нашій країні. До початку опалювального сезону, кажуть в міськраді, автопарк аварійної служби поповнять. Вікторія Журавель, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».